Динамо чемпіон. Столичний футбольний клуб достроково виборов золоті медалі першості України. Титул кияни здобули ще за 3 тури до завершення чемпіонату. Команда Мірчі Луческу здолала Інгулець 5-0, тож Шахтар, що йде на 2-й позиції, вже Динамо за очками не наздожене. Останні золоті медалі динамовці вигравали 5 років тому. Загалом у Динамо вже 16 чемпіонських титулів. Це рекорд України.